Невідомі на москвичі пограбували ювелірний магазин у центрі Сум. Близько 10:30 троє невідомих у масках забігли до ювелірного магазину «Рубін» на вулиці Петропавлівській напроти ЦУМу. Молотком розбили вітрину, забрали золото і зникли на москвичі. Автівку, на якій втекли злодії після пограбування, знайшли спаленою у дачному кооперативі. Грабіжники поцупили з ювелірного магазину золотих каблучок і ланцюжків на 1 780 000 гривень. Власники ювелірного салону готові віддати 250 тисяч гривень за інформацію про осіб та їх місцезнаходження. На Конотопщині чоловік потонув на мілині. Нещасний випадок стався учора, 25 липня, у селі Великий Самбір Конотопського району. Загиблому було близько 30 років. За свідченням очевидців, місце, де втопився чоловік, було неглибоке. Причиною загибелі стало те, що потерпілий був у нетверезому стані. У Бачівську прикордонники не дали українці вивезти з Росії Євангелія 19 століття. Під час здійснення поглибленого огляду мікроавтобусу марки Volkswagen LT-35, яким виїжджала до Росії громадянка України, правоохоронці в багажному відділенні серед інших речей виявили старовинні книги 1866 року видавництва та священне Євангеліє. Наразі вилучені книги передали для проведення експертизи на предмет культурної чи історичної цінності. Полісмени Глухівщини шукають господаря наркоплантації, вирощеної на фермі. Інспектори поліції на території обслуговування виявили і знищили цілу наркоплантацію конопель, яку знайшли на колишній занедбаній фермі. За підрахунками правоохоронців, їх кількість становила 1562 куща.